Лише на районних змаганнях, предметних олімпіадах ми завели 56 призових місць. 5 призових місць у нас на обласних олімпіадах. Різноманітні конкурси, фестивалі. Завжди учні нашої школи приїжджали з переможцями. І навіть, як я завжди кажу, на наших лінійках, у нас є одна проблема в школі. Ми не можемо на одній лінійці вручити ту кількість грамот, яка є у школі. Ми мусимо їх розділяти. Одні грамоти ми вручимо сьогодні, інші – на табор відпочинку, ще грамоти вручимо на перший дзвінок. Я хочу подякувати, перш за все, дітям за те, що вони прославляють школу номер 2. Педагогічному колективу, який працює над тим, щоб школа номер 2 звучала не лише в районі, а й в області. І, звичайно, батькам за ту підтримку, яку ми відчуваємо до школи, до дітей, до вчителів. Ну, а в це свято хочеться щиро побажати випускникам гарно скласти тести, тому що найбільше переповнені серця батьків, які переживають за вас, які разом з вчителями все робили можливе, щоб ви гарно вчилися, гарними ставали людьми. Хочеться побажати вам гарних успіхів і просто в добрий шлях із Богом. Хай вам щастить у навчанні далі. Хто бажає поступити, щоб обов'язково поступив, потрібно, які направлені, що буде залежати від влади, я думаю, що ми все зробимо можливе. Шановні, всі зі святом, хай вам щастить, вчителям і батькам, спасибі за гарних, мудрих, прекрасних дітей і цієї школи, і взагалі нашого району. Дозвольте привітати вас святом останнього дзвінка. Для більшості школярів це і дійсно веселе, радісне свято. Трошки сумним воно є для наших випускників, 11-класників. Швидко проминули роки вашого шкільного дитинства. Але я переконую в цьому, що у вас залишиться багато приємних споменів про школу, про ваших однокласників, про вчителів. Обов'язково, коли будете приїжджати в своє рідне місто Баранівка, не забувайте школу, заходьте, відвідуйте своїх вчителів. Вже з понеділка для більшості школярів почнеться оздоровлення при шкільному оздоровчому таборі. Після того вже зовсім близько наступає пора веселих шкільних канікулів. Ну і для вас, випускників, бажаю вдало скласти шкільні іспити. Зовсім швидко відбудеться зовнішнє незалежне оцінення, яке я бажаю вам дати якнайкраще, набрати найбільшу кількість балів. Ну, в майбутньому обрати вам омріяну вами професію, вступити до бажаних вузів. Нехай в вашому житті все складається. Щасливої вам дороги! Тільки не з роки, бо ми уже.
Починається Україна.